Тож ми продовжуємо програму Prime Analytica. З вами я, її ведучий Руслан Коцаба. Зі мною в студії політичний експерт Андрій Вігірінський. Та вечора. Соціолог, доктор соціологічних наук, професор Павло Кутуєв. Доброго вечора. В Міненерго побачили 100% ризик припинення транзиту російського газу. Україна і Росія досі не домовилися про новий контракт на транзит газу, а старий закінчується, нагадуємо, в кінці року. За словами міністра енергетики і навколишнього середовища Олексія Оржеля, запасів газу у підземних газосховищах вистачить, щоб перезимувати без російського газу. Втім, якщо нову угоду буде підписано, Україна отримає найнижчу ціну на газ. Це той ресурс, який дозволяє нам знижити ціну на газ навіть в умовах 100% відсутності транспортування газу. Якщо у нас вийде підписати договір на транспортування, то не тільки ці ціни в газосховищах, які були закачені влітку, ще більше фактори будуть впливати на зменшення ціни на газ. Я думаю, що ще раз, якщо це відбудеться, у нас буде історичний мінімум по цінам на газ, починаючи з 1 січня. Пане Андрій, до вас запитання. Поясніть трошки глядачам, які не орієнтуються, що, скажімо, так званий словацький газ, що в Словаччині немає жодної скважини. В підземних газосховищах теж такий наш газ, вірніше, російський. Яким чином можна здешевити і зробити рекордно низьку ціну? Є ж абсолютно логічні аргументи, які це пояснюють. Складова вартості газу – це крім самого товару. Адже ціна самого товару, вона теж є різною для різних країн. Це специфіка ведення перемовин саме «Газпромом», в тому числі з європейськими покупцями. Плюс є складова логістики. Так чи інакше. Тобто той самий транзит. Він для того, щоб газ потрапив в Європу, якщо ми говоримо про українські газопроводи і той газ, який потрапляє в Словаччину чи в Угорщину, він прокачується територією України. Далі умовно потрапляє до покупця в Словаччині. Цей покупець теж повинен закласти свою маржу. Прибутку для того, щоб продати українському. І ця маржа складає стільки, що в нас найдорожче ціна на газ. І ця маржа – це плюс до транзиту, плюс плече транзиту з Угорщини до України. Так же всі працюють за європейським правилом. Тому просто за принципом складання додаткових елементів, які входять в вартість, це транзит зі Словаччини, віртуальний він чи реальний, це питання, скажімо так, дискутивне. І плюс маржа постачальника. Ось і виходить така ситуація, при якій в Україні, попри те, що вона є скажімо так, максимально наближеною до країни-постачальника, до Російської Федерації, ціна на газ вища, ніж, допустимо, в країні, яка більш віддалена від Російської Федерації. От такий от ребус, який не зовсім логічний. Пане Павле, якось треба глядачам все ж таки пояснити, яким чином словацький газ, чомусь ще в раз так дорожчий, ніж, наприклад, той самий британський газ, чи, скажімо, в Нідерландах газ там $160, так, у нас $375. Дивіться, Російська Федерація не приховує те, що її енергетичні ресурси – це потужна зброя, потужний інструмент в геополітичній боротьбі. Тому дуже багато залежить від того, дійсно, з ким, як «Газпром» домовиться і… «Газпром» зацікавлений, звісно, в великих ринках, особливо тих ринках, які є диверсифікованими. Наприклад, та ж Британія має свої родовища, тої ж нафти, які у випадку відокремлення Шотландії з нею залишаться. Норвегія ж там недалеко з своїми газовими родовищами. Є скрапний газ, який, будь-то, сланцевий з Сполучених Штатів, кажуть. Теж такий собі гравець, знаєте, як американці кажуть, «new kid on the block». Нове обличчя, так мовити, на сцені. Що ж стосується словацького газу, чи так званого словацького газу, то я думаю, тут величезну роль відіграють різні тіньові схеми, про які публічно не повідомляють, але які можуть пояснити саме таку от різницю в ціноутворенні. Поясніть глядачам тіньові схеми, тому що глядач не може зрозуміти, наприклад, я сам з Івано-Франківщини, і там найбільше в Європі, власне, підземні газосховища. І зараз так виходить, ніби газ уже з нами заплачений, газ уже закачаний,
А все одно ціна газу вдвічі більше, як в Європі. Пояснити можна дуже просто. Це товар з нееластичним попитом, як кажуть економісти. Тобто тут той, хто має монополію, може диктувати свої ціни, оскільки в нашій кліматичній зоні без опалення ніяк не обійдешся. Ну, я вже промовчу про промислові підприємства. Тому, відповідно, той, хто має доступ до цього газу і відчуває і діє як монополісти, тут, звісно, держава повинна була би не спокійно, флегматично за цим спостерігати, а почати наводити лад. Пане Андрію, от в цій ситуації, коли ми вже бачимо, що в нас, буцімто і газу нашого вітчизняного виробництва, мало би вистачити. Бо тому що багато отих енергогазозатратних підприємств, ну, за виключенням, можливо, ГОКів, так, вони, по суті, залишилися на тимчасово непідконтрольній території. Чому все одно не забезпечують український газ, так як вони обіцялися вже стільки років, а Коболєв далі так любить маму, що їй по 20 мільйонів доларів дає? Ну, насправді це питання не такої далекої історії, а всього-навсього 2015 року. І я думаю, що глядачі вже чимало разів це чули, але ну, нічого нам не забороняє повторити це ще раз. У нас був прийнятий закон про ринок природного газу, раз, і ми, як країна, суверенно взяли перед міжнародними фінансовими організаціями зобов'язання довести, скажімо так, ціну, саме не тариф, тут важливо розуміти, ціну на природний газ для промислових споживачів і побутових до умовного паритету. Тобто, щоб не було кросс-субсидіювання, щоб промисловість не перекредитовувала НАК «Нафтогаз» в частині побутових тарифів, щоб бюджет не дофінансовував і так далі. Тому апріорі це потрібно розуміти, що ніхто в 2015 році нам не обіцяв, що тариф для населення, і це не обіцяв ні НАК «Нафтогаз», ні уряд, ні профільне міністерство, що буде забезпечувати. Пане Андрію, всі політики без виключення перед виборами обіцяли, що користування вітчизняним газом здешевить тарифи. Ось. Тепер ми з вами повертаємося до того, що було передумовою здешевлення. В часів уряду Гройсмана була прийнята програма 2020. Пам'ятаєте таку? Пам'ятаєте, от вона передбачала, що національна компанія «Укргазвидобування» буде збільшувати обсяг видобутку до 20 мільярдів, а цей обсяг перекриє споживання побутових споживачів на рівні 12-13 мільярдів. Це те, що споживають безпосередньо домогосподарства, плюс забезпечить пільговий тариф для підприємств, які генерують теплову енергію для опалення. Да? І це в цілому, ці 20 мільярдів дозволяли б нам, нашій державній компанії, і так далі, тому подібне, забезпечити умовну пільгову ціну. Що не відбулося? Не відбулася реалізація цієї програми. Не збільшився видобуток «Укргазвидобування» до 20 мільярдів. Все. Ось чому програма... Це саботаж? Чи це дійсно це були завищені сподівання? Вони не були прораховані правильно? Я не бачу, в чому може бути, власне кажучи, виправдовування з боку «Укргазвидобування», чому не відбулося нарощування. Розумієте, їхнє виправдування за останні декілька років, чому це не відбувається, звучало наступним чином. Нам не дають нове місце народження. Хто не дає? Ну, уряд, Міністерство енергетики, Міністерство екології, яке проводить аукціони з розподілу відповідних ділянок надр, які на яких відбувається видобуток. Кому вони віддають? Приватним газовим компаніям. Отже, уже на рівні вертикалі і взаємовідносин державної компанії «Укргазвидобування», яка входить в холдинг НАК «Нафтогаз», і профільного міністерства, яке розподіляє національне багатство у вигляді надр, не було комунікації, а вони діяли за яким принципом? Тим принципом, який нав'язується багато в чому нашими умовними, підкреслюю, фінансовими союзниками міжнародними, що якщо ви розподіляєте надра, то на конкурсних умовах, а якщо на конкурсних, то не обов'язково ваша державна компанія переможе. А тоді виникає питання, якщо ви зацікавлені виконати програму 2020, то ви даєте нові ділянки. Кому? Державній компанії, яка збільшує видобуток. Якщо ви зацікавлені в ринку, то тоді ви обманули споживачів і населення України, тоді, коли говорили, що буде програма 2020, і це допоможе знизити для вас тариф. Ось це ключове, але це було очевидно. Якщо б про це говорили відразу, люди це слухали і хотіли б вірити. Ну, люди хочуть вірити в те, що їм обіцяють. Розумієте? А те, що їм обіцяють, от сьогодні мова йде, допустимо, про ключову дату, яка називається 1 січня. 1 січня 2020 року. Шоу відбувається, вентилі закривають. Але, вибачайте, ми продовжимо. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ми вас чуємо. Слухаємо вас.
Доброго вечора. Будь ласка. Я Людмила з Миколаєва. У мене чоловік – учасник бойових дій. І виходить монетизація. І ми монетизація сказалися, і щоб соцслужби платили напряму. Скажіть, будь ласка, чому Ощадбанк на сьогоднішній день не перевів гроші на комунальні служби? І чому не можна було зробити так, щоб ми отримали через соцслужби напряму, як і раніше? Ну, пане Павле, воно трохи не в цю тему, але реально глядач дозвонилася, і це для неї основна проблема. Я думаю, це вписується те, що колега говорив, і соціологи це називають низькою дієздатністю держави. Тому що для того, щоб всі ці речі реалізувалися, не тільки приймалися на папері, але працювали в реальному житті, теж підвищення газовидобування державною компанією, потрібні ті речі, які в нас... Чи ви заперечуєте те, що сказав про вітчизняне? Повністю погоджуюся. Це при тому всьому, що майже всі скважини приватизовані, ну, тобто приватних владах. Потрібні такі речі, як індустріальна політика, але на наших теренах це звучить як така анафема з легкої руки того ж Міжнародного валютного фонду, інших міжнародних наших партнерських організаціях, тому що вважається, що індустріальна політика, тобто таке собі селективне, вибіркове підтримування тих галузей, підприємств, яка держава розглядає як стратегічно важливі. Нічого не соромиться. Він навіть не соромиться ставити політичні вимоги перед державою. Ну, знаєте, якщо ви берете гроші, то вам важко уникнути і цілої низки інших вимог. Тобто тут проблема не в Міжнародному валютному фонді, який є безсоромним, він за визначенням є безсоромним, а проблема є в нас і не тільки в теперішньому уряді, а в принципі в усіх урядах незалежної України, які з легкістю погоджувалися на те, щоб стати залежним від цієї наркотичної голки заборгованості. Так от, вважається, що та ж індустріальна політика – це терени, де розростається корупція, відповідно, все має бути прозоро, ринково, але видатний норвезький економіст Ерік Райнерт, який, до речі, до Києва неодноразово приїздив, виступав з лекціями, всі могли почути, послухатися. В нас в Київській політехніці виступав. Звернув увагу на таке. Ті країни, які проповідують вільний ринок, коли вони самі перебували в процесі становлення, європейські, Сполучені Штати Америки, то вони провадили політику дуже жорсткого тарифного захисту свого внутрішнього споживача. Потім, коли він зміцнився, виробник зміцнився, то він сказав, давайте будемо конкурувати чесно. Тобто це вони завідомо ворожі ставлять вимоги ворожі до України, коли вони роблять таку лібералізацію? Вони ставлять вигідні для себе. А вже для кого ворожі, ну тому не пощастило. Тобто це ненавмисно проти України. Вони думають не про Україну, тут теж ми повинні розуміти, що світ не проти України, світ не за Україну. І за себе. Світ сам за себе. А вже хто потрапить під, знаєте, ці коліщатка, чи всередину цих коліщаток, це його проблема. Гаразд, йдемо далі. Українці різко змінили ставлення до нових облич у політиці. Про це свідчить результати опитування, проведеного Фондом демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва спільно з Київським міжнародним інститутом соціології. Так, 41% респондентів негативно ставляться до того, що більшість новообраних депутатів ніколи не займалися політикою. Четвертина опитуваних позитивно ставляться до новачків, ще четвертина не визначились, залежно від того, чи будуть депутати вчитися. І одразу після парламентських виборів ситуація була дещо іншою. Тоді 25% респондентів вважали відсутність політичного досвіду негативом, а 35% позитивно оцінювали новачків. І ще чверть бачили і негатив, і позитив. Серед виборців партії «Слуга народу» думки розходяться. 36% вважають позитивним відсутність політичного досвіду, а 25% – негативним. 31% – і так, і ні. Опитування, нагадую, проводили в 110 населених пунктах в усіх областях України, окрім тимчасово окупованих територій. Зібрано понад 2000 анкет, похибка не перевищує 2,3%. Також опитування показало, що майже половина українців не задоволені роботою парламенту, а третина допускають увагу. Дострокові вибори. Нашим глядачам я нагадую, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Дзвінки абсолютно безкоштовні. Телефон внизу телевізійного екрану. Пане Андрію, от таке сумне питання. Нові обличчя недосвідчені чи старі досвідчені, але які вміють досвідчено хіба що красти? Ну, цікаве питання, а відповідь буде трошки інакше. Ви знаєте, мені цікаво було б, якби соціологи, які задавали питання, розділяли в анкетах питання «Нові обличчя в уряді» і «Нові обличчя в парламенті». Тому що скандали… До речі, це вперше. Ні, мені б хотілося, щоб так воно було. Бо нових облич в уряді, насправді, тих, які не займались політикою, їх, в принципі, немає.
Ну, якщо розібратись, наш Мілованов коуч. Мілованов був членом наглядової ради Нацбанку. Він не людина, яка прийшла ні звідки. Він уже був частиною державної фінансової політики, яка проводиться через Національний банк. А наш Національний банк відповідає за що? За інфляційну стабільність. Далі, пан Гончарук – це теж частина минулого. А, ну чому? Тому вони були в політиці. Інша справа – це коли, знову ж таки, до певної міри Має бути якась така інституціоналізація, тобто той самий Рябошапка, який працював колись під Луценком. Ну, ось. Так в тому-то річ, що ті, хто займають умовні адміністративні посади, так вони якраз не є людьми новими для політики. А ось частина народних обранців про скандали, пов'язані з якими спостерігають наші громадяни кожен день, да, про листування, про ще щось, вони є новими багато в чому для політики. І це, в свою чергу, формує для людей абсолютно логічне, закономірне. А ви хіба противник десакралізації законодавчої влади? Чому ж противник? Ну, я говорю про те, що коли людина обирає нове обличчя і розраховує на те, що це нове обличчя буде, ну, мотивація обрання його, да? Це людина, яка буде реалізовувати єдину спільну політику президента. Перша мотивація. Друге, вони не такі, як були попередники, вони не зав'язані в корупції, вони будуть інші. Так ось, це ідеалізація. Бути іншим в суспільстві, яке інших не виховує, пробачте мене, ну, це насправді дуже непросто. І як наслідок, такі речі, які не були протиманні політикуму, того, до якого люди вже звикли, який їм до певної міри обрид, да, той політиком, який з покоління в покоління з Верховної Ради в Верховну Раду перетікав, ну, тих проявів, ну, хочуть частини, нового, я не поможу. Було, частини не було таких речей, ну, тобто ніхто собі не дозволяв. Ну, я вам скажу, старі політики самі багато в чому добились того, згоден. Що ненависті від людей. Вірно, вірно. Але люди звикли, ну, люди не очікували від старих політиків побачити, допустимо, листування з повіями, правильно? Ну, вони якось допускали, що, напевне, ні, що допускали, що були, допустимо, корупційні якісь зв'язки, лобізм і так далі. Але з іншої сторони, не очікували речей, які стосуються листувань, поліграфів. А це вже щось нове. І це не завжди подобається. Почули вас, пане Павле, ну, як до доктора соціології, якраз, власне, ви довіряєте фонду демократичних ініціатив імені Ігоря Кучера? Так, безумовно. Це організації з гарною репутацією, які неодноразово проводили якісні дослідження. Тоді поясніть, чому за півроку такі зміни? Ну, вони абсолютно природні. Мало кому, якщо взагалі коли-небудь в історії демократії вдавалося зберігати первинні рівні популярності. І тут, знаєте, ота електоральна революція, що відбулася на президентських виборах, а особливо на парламентських виборах, тому що це дійсно стало новиною для всіх, як на мене, було не тільки і не стільки бажання нових облич, які радикально покращують ситуацію в країні, скільки бажання, дуже глибоке бажання, покарати попередній істеблішмент. І, власне, електорат оце своє, перше своє бажання тобто, реалізував. Тобто не стільки за Зеленського, стільки проти Порошенка. Так, я думаю, це було найголовніше. Звісно, потім до того додавалася, як мовити, раціоналізація, тому що людині дуже важко жити виключно на такому негативі і раціональних бажаннях. Але все ж таки двигуном оцих от електоральних змін було бажання покарати тих, хто перебував при владі і хто, власне, прийшов до влади не в результаті, ну, таких, знаєте, то собі рутинних виборів, а в результаті революційних потрясінь. Революційні потрясіння мали, революційного покращення не спостерігалося. Ну, це є давна фраза, що революцію здійснюють одні, вірніше, задумують одні, здійснюють другі, а плодами користуються... Так, безумовно. Тут паралелі можна знайти дуже багато. Французьку директорію можна згадати в цьому контексті. Але знов-таки... Ну, у нас поки що так голови гильотини не рівні. Людина живе тут і зараз, і постійно згадувати французьку директорію не будеш. Завжди є потреба, засаднича, фундаментальна потреба, у чомусь сподіватися. Це з одного боку. З іншого боку, треба оцінювати діяльність будь-якої владної команди, знаєте, секторальною, і виокремлювати, соціологи це називають такими кластерами чи плацдармами ефективності і неефективності. Плацдарми ефективності чи кластери ефективності так само спостерігаються. От, наприклад, багато було таких контроверс щодо запровадження реєстраторів розрахункових операцій. Казали, що це утискання бізнесу. Інший поважний полстер, соціологічна група «Рейтинг» провела дослідження, показала. Навіть акції протесту під офісом президента були? Були. Це нормально для демократичного суспільства. До речі, голова податкової служби Верланов зустрічався з протестувальниками, що теж позитивна ознака. Так от, це опитування показує, що 50% вважає, що запровадження РРО – це
наведення ладу в сфері бізнесу. На 10% менше вважає, що це утискання бізнесу. Більш того, ідея кешбеку, яка теж була запроваджена. Понад 60% наших співгромадян казали, що за рік вони стикалися з ситуацією, коли вони ніякого чеку під час купівлі товарів не отримували. Тобто, бачимо продуктивні ініціативи, які успішно, технократично, технологічно податковою службою на чолі з Верлановим реалізуються. Я вже промовчу про суху статистику, яка показує про те, що податкова служба підвищує збори до державного бюджету, і хто б там що не казав, це позитивне явище, тому що не збираючи податки, знаєте, Бенджамін Франклін, зовсім не дурна людина, не дарма ж прикрашає 100-доларову купюру, казав, що дві такі неуникнені речі в житті – смерть і сплата податків. Без сплати податків не буде функціонувати сфера соціальна, охорони здоров'я, освіти. Ну, але ж вони говорять, що вони неолібертаріанці. Ну, останній ЗІС показав, що певні корективи, життя вносить свої корективи, сказав, що вони будуть ліберальними соціалістами. Ну, нічого поганого в такому поєднанні немає, але за наших умов, посткомуністичних умов, ліберальний соціалізм можливий тільки за умови відновлення дієздатності держави. І от ДПС на чолі з Верлановим, воно таку дієздатність, автономію, здатність приймати рішення, їх впроваджувати за одночасної комунікації з бізнесом і суспільством і демонструє. Це непоганий приклад, його треба мультиплікувати. Пане Андрію, от, власне, зачепили тему, а вона дуже багатьох десятків, можливо, сотень тисяч підприємців стосується, це ведення, власне, цих розрахунків на касових апаратах. І от говорили про те, що кешбеку немає. Ну, коли, скажімо, населення бачить, що навіть саме ПДВ відшкодовують тільки в ряди годи і тільки своїм, як то кажуть, олігархам, то чому вони мають, як то кажуть, повністю бути білими, тобто не сірими, тим більше не чорними? Як це зараз часто буває, власне, на тих ринках малих ФОПів, дрібних підприємців? Ну, я не зовсім згоден з вами в частині, яка стосується відшкодування ПДВ. Про минуле ми можемо з вами говорити, що була ситуація, при якій відшкодування здійснювалося в ручному режимі. Станом на сьогодні існуючий реєстр, який ще запроваджується за часів міністра фінансів Данилюка, який вже успів з цього часу поміняти декілька посад. Що все так автоматично відшкодовується? Ну, близько, здається, 97 чи 98 заяв на відшкодування здійснюється безпосередньо в автоматичному режимі. Мотивацію тих людей, які під Офісом Президента протестували проти ведення касових апаратів. Ось, чекайте, зараз я завершу якраз про відшкодування ПДВ, бо ви з цього почали. Так. Я завершу і зараз переходимо під реєстратор. З того, що стосується реєстраторів розрахункових операцій, є, умовно кажучи, дві сторони цієї ситуації. Це бізнесмен, підприємці і органи Державної фіскальної служби. Якщо держава забезпечить функціонування сервісу, який не ускладнить роботу підприємця совісно і сумлінного, якому немає чого приховувати, який в дійсності здійснює безпосередньо підприємницьку діяльність, то тоді проблем не буде ніяких. Підприємець прийме ці правила, тому що будь-які фіскальні правила, вони змінюються з часом. В силу того, що просто фіскальні відносини, вони так чи інакше еволюціонують. Інша сторона – це проблематика. Проблематика, яка стосується можливості серверу ДФС приймати кожен фіскальний чек. Можливості зловживань на рівні умовно ситуації з кешбеком і заяв про перевірку. Можливостей, які стосуються продажу нелегальних товарів, які нелегальним шляхом потрапляють на територію України. Це теж важлива проблема. Ну, але дуже важко продати сірі товари, не розмитнені легально. Ні, їх насправді не дуже важко продати, тому що вони більш конкурентні за ціною, ніж розмитнені в білу. Це очевидно. Але коли будуть касові апарати? Ось. А коли вони будуть, ці касові апарати, це стане проблемою. Але тоді задавайтесь питання, ну, по ідеї, ми повинні виходити з вами з логічних питань. Логічне питання до підприємця, який продає сірий товар, і він це розуміє, то, напевно, він абсолютно чітко розуміє, що він вчиняє не зовсім законно, продаючи товар. Тобто, як кожен із нас так всередині, як державник, волає про те, що треба наповнювати податками казну, то все. Ну, але є... коли ми бачимо, що потім та казна, перепрошую, профукується направо і наліво, дивіться, на нові мерседеси для чиновників. Є одна сторона, да? Це та, про яку я говорю. Державницька апріорі вірна. Є інша сторона, яка полягає в тому, що цей законопроект в тому числі діє в інтересах великих транснаціональних компаній, які тим самим будуть придавлювати, ну, видавлювати маленький і мікро, і середній бізнес просто за рахунок навіть того ж елементу, який називається механізм кешбеку. Не так складно підіслати до вас в інтернет-магазин, ну не до вас, а до когось в інтернет-магазин, купити якийсь телевізор
і потім перевірити його по реєстру. Якщо ти є імпортером, виявиться, що він поїхав в зовсім іншу країну, написати на цей інтернет-магазин і на цього підприємця скаргу. Цього підприємця притягнуть до відповідальності, людина отримує кешбек. Але такими поступовими кроками можна досягти чого? Монополії на ринку збуту, якщо ти офіційний імпортер. Це з точки зору глобалістики бізнесу, це нормальна світова практика. Чому я говорю, що нормально? Тому що великі компанії лише укрупнюються у світі, вони не ділять ринки. Це якраз, до речі, до теми, про які ми говорили, що міжнародні інвестори нам щось рекомендують. Вони рекомендують в тих умовах, при яких їх країна отримує профіт. Їх профіт – це ринки збуту. А ринок збуту України – це, в принципі, на секундочку, 30 мільйонів громадян. Ну і навіть сама політика, коли, скажімо, долар падає, а ціни ростуть, вона стимулює в основному імпортерів продукції. Дивіться, про те, як долар падає і чого він падає, це ж питання не глобальної економіки, це питання виключно внутрішньоукраїнське. При цьому в нас ні фінансовий рахунок не покращується, фінансовий мається на увазі інвестиційний. Ми розуміємо, це рахунок облігацій. Облігації. Облігації – це теж історія, знову ж таки, строків. Сьогодні хто щасливий? Ну, з однієї сторони. При тому, що, дивіться, по Києву водопостачання зростає на 10%. А це корелюється з рівнем інфляції річним? Абсолютно. Я теж погоджуюся. Ось тоді виникає питання. Ми на грані дефолту. Тоді виникає питання, а чекайте, інфляція у нас контролюється Нацбанком, він виходить за межі свого таргету, а ви ціни підвищуєте на 10%. Де логіка? При зміцненні гривні. Ну, логіки цих процесів немає. Це колись називали піраміда МММ. Щось типу того. Воно накопичується. Боргова піраміда, так, вона схожа на це. Ми йдемо далі. В Україні розпочалася реєстрація кандидатів на місцеві вибори депутатів та голів сільських, селищних та міських рад об'єднаних територіальних громад ОТГ, які відбудуться 29 грудня 2019 року. Прийом документів кандидатів у територіальних виборчих комісіях триватиме до 4 грудня включно і до 5 грудня ТВК ухвалюватимуть рішення про реєстрацію кандидатів. Вибори 29 грудня призначено в 6 ОТГ у 4 областях України – Дніпропетровській, Львівській, Сумській та Чернівецькій. Нагадаю, 18 листопада розпочався процес висунення кандидатів на місцеві вибори, які відбудуться тижнем раніше, 22 грудня, у 86 об'єднаних територіальних громадах. Нашим глядачам, я нагадую, ви можете долучитися до нашої розмови тут, в прямому ефірі, тільки треба передзвонити, і дзвінки, нагадую, абсолютно безкоштовні. Пане Павле, знову ж таки, вибори, і вони, напевно, покажуть справжній рейтинг влади, уже навіть тим, хто саме переможе. Я думаю, що боротьба буде... Така заруба буде, як то кажуть, у молодіжному сегменті конкретно. Знаєте, не тільки рейтинг влади, тому що, нагадаю всім, я думаю, всі пам'ятають, але тут дійсно варто на цьому акцентувати, «Слуга народу», власне, партію стало з віртуального утворення, з торгівельної марки, перетворилася на реальну партію зовсім-зовсім нещодавно, буквально перед самими виборами. Але ж ефективна така технологія? Вона виявилася ефективною саме під ті вибори, саме під ту хвилю незадоволення, бажання покарати попередній істеблішмент. Вже пройде вже певний час після тих виборів, тобто емоції вщухнуть, настають сумні будні, ну, взагалі, повсякдення. І, відповідно, по-перше, «Слуга народу» сумнівно, чи зможе набрати таку кількість кандидатів. Тому що одна справа набрати кілька сотень... Є природні розчарування. Одна справа – кілька сотень людей набрати для Верховної Ради. Інша річ – набрати таку велику кількість людей, зацікавлених, ну, в не надто поважних і грошовитих посадах. Ви маєте на увазі членів комісії? На місцевих виборах. Чи кандидатів? Кандидатів, безумовно, кандидатів. Ну, і плюс треба, головне, як така, засіяти ще і зібрати урожай треба. Тобто треба, щоб не обманули в ніч виборів. Ну, бачите, на попередніх виборах теж багато моїх колег прогнозували, що неважливо, які в Зеленського рейтинги, він не зможе втримати свій результат, тому що в нього немає людей в цих виборчих комісіях. Це не спрацювало. Тобто його відрив був таким великим, що ніхто не наважився дійсно масштабно щось сфальсифікувати. Знов таки, на цих виборах сумнівно, що буде така сама популярність його політичної сили, сумнівно, що назбирає таку кількість кандидатів, сумнівно, що дійсно буде достатня кількість людей. Наскільки сумнівно, що навіть більшість не набере Зеленський? Цілком можливо. Тому що це буде вже не він, це буде партія.
Ні, ну я просто знаю, що на місцевих виборах працює не стільки бренд, скільки особисто впізнаваність. Тобто за місцевого голосують, і тут розкрученість кандидата. Деколи я сам дивуюся, що може бути цілий шлейф якихось місцевих там скандалів, все одно люди голосують. Ваша точка зору. Ремарка тільки що. І це може дати шанс іншим політичним силам, які зазнали невдачі, наприклад, на тих реванш виборах. Реванш зробити. Ну, не те, що реванш, але якісь плацдарми захопити. Я можу помилятися, але на виборах в ОТГ висунення здійснюється за рахунок кандидатів політичних партій. Тобто обов'язково прив'язка. Тому пам'ятаєте, якщо ми раніше згадували з вами результати виборів в ОТГ як найбільш репрезентативні, ми там бачили, допустимо, партію, яка не пройшла до парламенту за підсумку. Йшло за особисту пізнаваність. Ну, бо під її брендом йшла людина, за яку голосували безпосередньо виборці. Тобто не за партію, а за нього. Ну, це мова про аграрну. На мажоритарці, так. І так там само була така ситуація по виборах в ОТГ. Ну, ідея ця партія немає. Далі, коли ми говоримо про те, що партія «Слуги народу» не отримує більшість в якійсь із рад в об'єднаній територіальній громаді, ну, потрібно розуміти, в яких регіонах відбуваються вибори. У Львівській області навряд чи «Слуга народу» отримає більшість в тих об'єднаних територіальних громадах, які... Ну, ви щойно говорили, що особистий рейтинг не переважає. Я вам більше скажу, на Франківщині мером, здається, це був Тлумач або Городенка, районного центру, досить великого, 4 рази поспіль був комуніст. Загалом на антикомуністичній Галичині був нонсенс політичний, але так воно було. Вірно. Це ви про мера зараз говорите, а я говорю про ОТГ і ради, да? Якщо ми і говоримо про політичні сили. В цій області перемогу під час президентських виборів так чи інакше отримав, ну, ми пам'ятаємо, дві області, які відзначились особливим результатом. Це області, в яких переміг Петро Олексійович Порошенко. Да? А отже, вірогідніше за все, я не впевнений в тому, що на виборах в ОТГ люди підуть за європейську солідарність, не впевнений. Але те, що європейська солідарність як бренд там переважає більше, ніж «Слуга народу», це, власне кажучи, результати, які випливають із парламентських виборів і президентських виборів. Тому багато в чому, вірно зазначаєте, буде залежати від структури і лідерів тих осіб, яких будуть висовувати конкретні партії. І все-таки мені здається, що в силу психологічних особливостей українських кандидатів, вони тяжіють до партії сили, а партією сили є партія влади. Тому ті люди, які впізнавані на місцях, вони, вірогідніше за все, будуть прагнути потрапити до списку на місцевих виборах саме «Слуги народу». Ще станом на сьогодні. Що буде через півроку чи через рік? Ось це вже буде питання абсолютно інше, відкрите. Це називається франчайзинг. Да, тому що насправді є цілий рік для того, щоб з'явився новий політичний проєкт. Ми багато в чому з вами можемо розуміти, що багато політичних сил, які презентовані сьогодні в парламенті, вони навряд чи переживуть чергові вибори до парламенту. 100%. Так. І вони, до речі, це знають. І вони це чудово усвідомлюють. Як наслідок, якщо вони люди з головою, я сподіваюся, що в їхніх штабах ще, напевно, є люди з головою. Сподіваємось. Будемо сподіватися. Те, що називається ребрендинг чи створення нової політичної сили, вони не будуть відтерміновувати на останній рік перед виборами. Тому що вони повинні розуміти, цей бренд має піти в минуле, а нові умовні обличчя повинні зайти з новими політичними проектами. Ой, лохотрон продовжується. Звичайно, продовжується, але це ж міжнародна ситуація, а не тільки українська. А ми йдемо далі. В законі про ринок землі перед другим читанням з'явиться заборона на її продаж іноземцям. Про це в своєму відеозверненні заявив президент України Володимир Зеленський. Кожен українець насправді стане власником своєї землі. Саме кожен українець. І ми цим дуже пишаємось. І як ми обіцяли перед другим читанням нашого законопроєкту про землю, ми внесемо зміни, що стосується продажу землі іноземцям, фізичним особам та іноземним компаніям, що можливість придбати українську землю іноземцю буде тільки після рішення референдуму. Ще перед другим читанням зменшимо ліміт. І обов'язково наступного року ми плануємо, і це вже затверджено в новому бюджеті, плануємо виділити 4 мільярди на підтримку маленьких фермерів, щоб наші маленькі фермери ставали великими. Також Зеленський заявив, нормандська зустріч 9 грудня розблокує можливість відновлення суверенітету України над окупованим Донбасом та дасть можливість говорити про повернення не лише території, а й людей. Так як він щойно щиро говорив, що маленькі фермери раптом
чогось стануть великими. До цієї теми. Пане Павле, ваша черга. Це піар? Чи воно дійсно чимось підкріплено? Переважно піар, тому що і навіть та сума, тобто, яка називалася, онлайн 95-й квартал в реалі, ну, реаліті-шоу. Ну, дивіться, багато критики і обґрунтованої критики того рішення про зняття мораторію на продаж землі, але давайте подивимося, хто критикує. Навіть тим більше, це всі слова останні, заключні, а останні, кажуть, найкраще запам'ятовується, маленькі фермери стануть великими. З чого би то? Так от, зараз не про це, не про обґрунтованість слів Зеленського, про обґрунтованість критики. Критика з вуст кого лунає? Двічі прем'єра, президента і міністра економіки за сумісництвом Петра Порошенка і багатьох інших людей, які, власне, не з місяця прилетіли, а які роками обіймали найвищі посади в державі. Це партія війни, ну реванш. І вони нічого, крім продовження мораторіуму, не зробили. Тут же прийшла нова команда, і вони розуміють, що, і опитування показують, що громадська підтримка, ну, вона випаровується, що буде далі, незрозуміло. 75% – це зустріч президента Зеленського з президентом Путіним. Це, по-моєму, є можливість Зеленському робити радикальні зміни. Ну, ми зараз про ринок землі говоримо. Ну, так. Тобто тут... по ринку землі навпаки. А бюджет треба наповнювати тут і зараз. Тому, відповідно, команда вирішує діяти за принципом Наполеона, який любив так Володимир Ленін цитувати. В'яжемося в бій, а далі побачимо. Тобто приватизуємо, знімаємо мораторій, ну, далі побачимо, як воно спрацює, що буде з цим маленьким фермером. Ну, перетвориться в великого, честь йому і хвала, зовсім зникне з лиця землі. Ну, посумуємо вже не в перший раз, так би мовити. Згадав слова Наполеона, кажуть, що це правда була, що Жозефіна не мисить, через тиждень буде в Парижі. Ваша точка зору. З приводу тези Наполеона, ну, я не розділяю його вподобання, але людей кожному своє. Я би подивився на запис цього відеозвернення, він же стане систематичним і щотижневим, будемо сподіватися. Трошки з прив'язкою до іншого. Бачите, сьогоднішній інформаційний день починався з того, що місія МВФ поїхала, ну, вчорашній, безрезультативно з Києва. І виводились 4 основних пункти, які були претензіями ринку, ну, МВФ, і один із них – це був питання ринку землі. Те, що він, зняття мораторію відбувається не повністю, а залишається мораторій для іноземців і для компаній з іноземним капіталом. Будемо сподіватися, що саме так звучатиме обмеження компаній з іноземним капіталом. Не іноземних компаній, а саме такі, в яких можуть приймати участь іноземці в вигляді акціонерів. І президент публічно заявив це на всю країну. Ну, хоч це YouTube, запис і так далі, про те, що ці обмеження збережуться. Мені складно уявити ситуацію. Це ж не потрібно указом, конкретною статтею в законі. Президент... Це просто YouTube, ну, Facebook. Пане Руслан, давайте, ну, вже якщо ви хочете в деталі, то проведемо алгоритм для глядачів того, як приймається законопроект. Він приймається, а президент його має підписати. Якщо президент взяв зобов'язання, такі, що в цьому документі будуть ось такі обмеження, а їх там не буде, то він накладе на нього вето. І навряд чи знайдеться 300 голосів у Верховній Раді, де всі фракції проти, щоб подолати це вето. Ну, погодьте зі мною. Тобто, я розумію, про що ви говорите. Я розумію, що це не ініціатива президента. Він на стадії між першим і другим читанням. Він бачить, що іміджеві втрати великі. Є іміджеві втрати. Інші складові, які стосуються МВФ. І мені цікаво про це почути, допустимо, в наступних роликах. Бо їх цікавить питання, яке? Приватбанку і Коломойську. От як він буде коментувати цю історію, бо її доведеться коментувати в частині законопроекту, який обмежує можливість повернення Приватбанку Коломойську. А на це накладається от якраз яка операційна самостійність Нацбанку, про що говорять міжнародні і фінансові інституції з прив'язкою до чого? До справи Гонтарєва, з прив'язкою до справи Райфайзенбанка Валю, до справи ВІАЙБІ, до Укрексімбанку, що, мовляв, представники правління цих банків зазнають, ну, переслідування від правоохоронних органів за замовленням пана Коломойського. А тому, раз у вас така от система, ви повинні прийняти зміни, які убезпечать можливості держави компенсовувати попереднім власникам частку капіталу. От як пан Зеленський з часом відреагує і прокоментує в своєму відеооблозі саме оцю частину. Мені цікаво. Я, наприклад, реституція, якщо в такому вигляді, мені, наприклад, мій дідо мав 9 моргів поля. Це Коломийський район, село Корчів. Якщо вже, давайте тоді віддавайте ту землю. Так. Якщо відновлюємо приватну власність за землю. Так, якщо ми говоримо про двосторонню реституцію, і ця реституція пройшла через рішення суду, то нас, міжнародні фінансові інституції, до певної міри, прийняттям такого закону, схиляють
до рішення, яке нівелює важливість судових рішень в країні. Тобто вони хочуть, щоб ми на рівні законодавчої норми сказали, що ми не виконуємо рішення суду. Це теж важливе питання. Це крах державної вертикалі, тоді судової влади. Тобто наступним кроком буде, слухати, давайте, може, ми самі вам судову гілку перезавантажимо. Ну, тобто ми вам створили антикорупційний суд. Ну, а ви знаєте, що в Грузії подібним шляхом пішли, і при чому ввели тільки диктант. І 90% претендентів впали. Мені подобаються відкриті критерії визначення доброчесності. Знаєте, от екзаменатору здалося, що ви недоброчесний, чи я недоброчесний. Ну, цього достатньо. Ну, це теж нормально. Головне, щоб екзаменатор був з бездоганною діловою репутацією і колись працював в міжнародних інституціях захисту демократії і права. Це прекрасне формулювання. Дякую. Пане Павле, друга частина того, що говорив Зеленський, власне, стосувалася нормандського формату. І отут якраз співвідношення голосів підтримки за діючим президентом. Тобто реально люди втомилися тими набутками в лапках, які були від партії війни, і зараз вони хочуть все ж таки продовження цих мирних ініціатив Зеленського. Чи вдасться йому без всенародного обговорення, без референдуму, просто отак взяти і проштовхнути, а воно ж, напевно, буде в нормандському форматі, після засідання нормандської четвірки буде прописано уже юридично, як вимога узгоджена, що обов'язково треба проголосувати в Верховній Раді про особливий статус Донбасу. Ну, є можливість, опція пролонгувати дію того закону, який був прийнятий той раніше. Той закон, він не життєздатний, ви ж розумієте. Ну, а що життєздатне? Справа в тому, що на нове законодавство... Є ж фракція біороботів. На нове законодавство так виглядає, що немає часу, тому тут дійсно суперечлива ситуація. Дійсно, тут громадська думка, вона багато в чому ірраціонально діє і саме в цій ситуації, тому що сподівання на те, що двоє лідерів зустрічаються і швидко досягають порозуміння і врегульовують цей конфлікт. І якщо сподівання і бажання України зрозумілі, тому що конфлікт на нашій території відбувається, гинуть наші люди, то з Російською Федерацією все набагато складніше. Тому що, з одного боку, дійсно цей тиск санкцій, ну, він відчувається російською економікою, безумовно, і навіть військово-промисловий комплекс відчуває. Виробництво «Іскандерів» має проблеми через ці санкції, серед усього іншого. Але з точки зору політичної, я не побоюся висунути гіпотезу, що режим Путіна, він виграє від цих санкцій. Тому що якщо до цих санкцій багато хто з олігархів могли взяти валізку і полетіти до Лондона куди завгодно і там собі комфортно жити, то тепер вони, як люди з оточення президента країни, яка перебуває під санкціями, багато хто з них самі перебувають під санкціями. І взагалі до всього цього прошарку класу, так би мовити, російських олігархів стало більш підозріле ставлення, то тепер вони самою ситуацією об'єктивною змушені групуватися навколо свого лідера, тому що опція виходу і перельоту до інших благословенних земель радикально зменшена для багатьох і просто не існує. І тому економіка страждає, але режим політичний консолідується. Пане Павле, я не випадково задав питання, тому що обіцялося, що буде перша вимога передвиборчої програми – закон про народовладдя. І зараз виходить так, що без обговорення широко і без референдуму таке важливе стратегічне рішення. То, до речі, і вам буде теж таке запитання про референдуми. Що це таке? Це що, початок тоталітаризму? Що, маючи таку більшість, такий кредит довіри, не зробити, до сих пір немає закону про референдум? Ні, ну це тоталітаризм. Це український. Тоталітаризмом я би це не назвав, але дійсно про обіцянки забули. Деякі представники «Слуги народу» казали, пояснювали, а чому не провести референдум про землю? Так закону ж немає, але ж перепрошую, у вас дійсно більшість. В режимі працюєте, то що вам ставало на заваді дійсно такий закон прийняти і потім проводити референдуми так, власне, як ви планували. Та вони навіть не передбачили в бюджеті гроші на референдум? Просто розуміння є результатів соціологічних опитувань, що, наприклад, та ж ініціатива, щоб... А потім не буде посилатися, що будь-то нема грошей, нема референдуму. Хвилько, в нас є, це саме питання зараз буде до вас. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Добрий вечір. Так, слухаємо вас. Ну, я, по-перше, хотів сказати про те, що земля нам дана як дань, як повітря, як вода. І земля належить вмершим,
живущим і ненародженим. Тобто продаж землі, ну, він не може бути, якщо земля належить навіть в меншим. І продаж права на оренду – це можливо. Але як ви відноситесь до того, що навіть те, що буде земля належати, буде власною, приватною, має бути тлумачення, що таке приватне. Тобто воно все рівно в користуванні, тому що по Конституції земля належить народу. Народу України. Дякую. Пане Андрію, ви бачите, наскільки оцей продукт пропаганди. 20 років політики пояснювали, що земля не може бути товаром. Зараз політики починають... І повертаючись до теми референдуму, як ви вважаєте, чи не випадково немає закону про референдум при монобільшості? І які, на вашу думку, були би ще питання першочергові виноситись на всенародне обговорення? Перше. Законопроект, який стосується зняття мораторію, не потребує сьогодні, у 2019 році, проведення референдуму в цілому. Поясню чому. Тому що рівень довіри політичної сили, який надали цій політичній силі виборці, які прийняли участь у парламентській виборчій кампанії, дозволяє їй приймати непопулярні на сьогодні рішення. Це ключове, так працює демократія. Це потрібно розуміти. І те, що ваш слухач сказав про те, що здається, потрібно щось тлумачити чи щось уясняти, те, що є приватним, вже давно врегульовано на рівні Цивільного кодексу України. І в цілому, якщо він говорить про те, що будь-яка земельна ділянка, вона не може бути приватною власністю, то мені цікаво, яким чином кожен власник заміського будинку оцінює свою земельну ділянку як свою. Є державні акти на землю, з тризубом. Ні, ну бачите, тобто якщо у цього слухача чи глядача є земельна ділянка під забудову, особисте господарство там, чи прибудинкову територію, то вона не його, вона суспільна. Чи це стосується лише земель сільськогосподарського? Ну, кажуть, що якщо, скажімо, ти знайшов, наприклад, марихуану в себе на подвір'ю, якусь закладку, то це тоді зразу кримінальний злочин. А коли держава знаходить нафту на твоєму подвір'ї, то це власність надра власність народу. Це і держава, якщо вона вилучає, націоналізовує вашу земельну ділянку, на якій є надра, то вона повинна вам компенсувати втрати, які так, ви понесли, погоджусь. В тому числі і з будинком, якщо чи з порудою, яка знаходиться, тому що во ім'я національного інтересу і багатства нації це здійснюється. Я, це перше. Друге, референдум і народовладдя. І, ну, можливо, я уважніше слухав виступ президента і його лідера фракції. Там законопроект, який вони планують вносити, вони не стосуються виключно назви закону України про місцевий та всеукраїнський референдум. Там пакет документів, який умовно носить назву законопроекти щодо народовладдя, які так Передбачають можливість законодавчої ініціативи. Та так було і в виборчій програмі. І так, далі. І так само було в виборчій програмі. І він якраз от під час сьогоднішнього цього запису говорив, що народовладдя – це одна із наших обіцянок, і коли буде прийнятий цей пакет документів, тоді буде проведений референдум. Чому це не буде збірника законів, це як кодекс буде, так? Ні, чому? Він не обов'язково буде кодифікований. Він може бути врегульований. Ну, закон про окремо закон про народовладдя, а окремо закон про референдум. Ну, а це не заважає. Це реалізація виборчого, ну, скажімо так, реалізація права громадянина. Продовжимо далі, в нас є телефонний дзвінок. Буквально одне слово, ну, з приводу ви задавали питання, чому немає в бюджеті на 20-й рік. У нас мораторій зніметься за фактом не з 1 січня 2020 року, а з того дня, коли з'явиться можливість купувати і продавати землю. Це буде в жовтні 2020 року. Правильно? Ну, ми ж пам'ятаємо тоді законопроект. Як наслідок, за жовтень, листопад і грудень, ну, точно не виникне питання про те, що все, всі фізичні особи, фермери отримали свої земельні ділянки. Можемо проводити референдум? Ну, ми, очевидно, з вами розуміємо, що цього популізм, не буде. Так. У нас телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Добрий вечір. Слухаем вас. В эфире. Область, Владимир Вакуэн. И хотелось бы ответить. Вот только что говорили по поводу земли получить. Я уже как-то в прошлых передачах говорил насчет этих двух гектаров сходерских. Вот. Но если нет референдума, значит, кто об этом не спрашивает. У меня нету сертификата, что я являюсь владельцем этих двух гектаров. Например. И у многих такого нет. Так если не делать референдум, не спрашивать у людей, пожалуйста, пусть президент, пусть я его вот это управление,
передаст задачу через банки, сделать сертификаты. Это же для оформлять не просто бесплатно, она мне дается 100 лет назад по наследству. Я хочу быть в Одессе, чтобы у меня спрашивают, дай мне или не продам, там в аренду или не в аренду. Можно, чтобы у каждого человека был документ на эти 2 гектара. Зрозуміло. Ну, я взагалі міський житель, і мене мали би не хвилювати питання, це більшість сільських жителів стосовно цих 2 гектарів, але коли більшість пайовиків, грубо кажучи, віддають свої паї за 2 мішки дерті, ну, то, перепрошую, тут немає навіть самоповаги і показує повну відсутність бажання самим займатися сільським господарством. Пане Павле, що ви можете відповісти дозвонювачу? Ну, те, що ми говорили раніше, те, що дійсно держава не створила інституційні, організаційні передумови для зняття цього мораторіуму. Це з одного боку. Але земельні банки і кадастр? Та, всі ці речі. З іншого боку, є логіка політичного процесу, треба кувати, поки залізо гаряче, поки є однопартійна більшість, не розвалилася, поки є підтримка в суспільстві. Тому, відповідно, і доводиться приймати рішення, які, ну, технічно не надто забезпечені. Дякуємо, а ми переходимо до наступної теми. Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій, яка об'єднує понад 90% вірян, християнського, іудейського та мусульманського віросповідання, рішуче засуджує наругу над пам'ятником письменнику Шолом Алейхему в Києві. Такі дії розцінюють як безумовний акт вандалізму та замах на міжнаціональний і міжрелігійний мир в Україні. Про це йдеться в заяві Всеукраїнської ради церков. Нагадаю, пам'ятник Шолом Алейхему в Києві осквернили в ніч на понеділок. Невідомий намалював червоною фарбою 2 свастики спереду і з боку скульптури. Відкрито провадження за частиною 1 статті 296 «Хуліганство» Кримінального кодексу України, що передбачає до 5 років позбавлення волі. Це на завершення тема, така би мовити, вона більше стосується про ту атмосферу, яка деколи від безкарності стимулюється державою, як де відсутні належні дії правоохоронців на такі хуліганства. Це вже не просто хуліганство, воно може трактуватися як розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Може, абсолютно. Але це питання виховання нації. Виховання нації в повазі до культурного надбання. Да? Не обов'язково культуру і погляд на неї не можна змінювати в залежності від політичної сили, яка приходить до влади. Ну, ви йдете про титульну націю чи просто політичну націю? Я не говорю про те, що є титульна нація взагалі, в принципі. Про політичну націю? Я говорю про те, що та частка історії, яка складається в тому числі з культурної історії, вона є надбанням українського народу в цілому. Народу України, да? Не нації, українців, як титульної нації, а народ України складається з осіб різної національності. І це потрібно розуміти. І коли ми декомунізовуємо щось одне, що насправді є для певної частини людей, які складають народ України, теж історичною пам'яттю, це ж викликає невдоволення їх, да? Викликає. А коли оскверняються такі пам'ятники, це теж викликає честь. Шолом Алейхем, він об'єднував всі частини іудейських сект. В тому ти річ, коли немає достатньо виховання до культури, то відповідно відбуваються ось такі прояви. Вони є проявом чого? Самоствердження, герої, ну, я не знаю. Ну, пам'ятника воювати, це зовсім не геройство. В тому ти річ, що, ну, що кому ви хочете продемонструвати? Крім своєї неосвіченості, нетолерантності до інших, ну, з такою поведінкою вам безпосередньо дорога в Європейський Союз. Пане Павле, а от можливо, чи це не спеціально зроблено для того, щоб, власне, показати європейським нашим партнерам, що нам ще, м'яко кажучи, ранувато в Європейський Союз? Ні, ну, давайте тут, на превеликий жаль, це загальноєвропейський тренд зростання ксенофобії, таких націоналістичних російських сил. Тобто тут Україна не є виключенням, але це, звісно, не є... А там є подразник в Європі, а в нас подразника немає. Тут українці з українцями. Ви знаєте, те, що ви називаєте подразником, я так розумію, маєте на увазі міграцію з країн Третього світу до країн Західної Європи, Євросоюзу, то це в жодному випадку не є виправданням зростання таких настроїв. Але повертаючися до наших палестин, так би мовити,
це акт ксенофобії, безумовно. Я не думаю тут, що Україна постраждає в чиїхось очах, але це повинно наше бути сумління. І ми, я тут з колегою погоджуюся, але тільки б далі пішов на один крок, що не тільки надбання багатонаціональне, полікультурне, українське, так мовити, надбання наше, але все культурне багато світу, наше надбання, його треба опановувати, а не відмовлятися. Тому це ганебний акт, я сподіваюся, правоохоронці спрацюють тут ефективно. І вам обом буде коротеньке питання, просто вам зараз задам його перше. Власне, пан Андрій чітко окреслив, що є політична нація і є політичні сили, які експлуатують поняття титульної нації. Особисто ви, от, і ви прихильник політичної нації, тобто коли людина виконує закони незалежно від... Безумовно, однозначно. Те саме питання вам. Ну, розумієте, я юрист. А юрист – це людина, яка в першу чергу поважає Конституцію. А в Конституції у нас записано рівність. Тому рівність, вона не передбачає визначення пріоритетів чи переваг осіб за певним етнічним, расовим чи іншим походженням. А як наслідок, то не може бути титульної нації апріорі. Я хотів би, власне, щоб ви оці фрази наших двох сьогоднішніх політаналітиків донесли, ви адекватні глядачі, ви цікавитесь новинами, ви активні громадяни таким чином, щоб ви донесли до тих пасивних громадян, які досі зачаровані так званою партією війни, яка ділить на титульну і нетитульну націю, яка скоро, якщо би їм не дати вчасно по рукам, а деколи і по зубам, вони би, дай їм волю, вони би ще й черепи почали міряти, і там ніс, там розріз очей і тому подібне. А я дякую нашим гостям. Це була програма «Проаналітика». Я її ведучий Руслан Коцаба. Усі наші програми ви можете подивитися на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Також долучається до нас Facebook, Instagram, Twitter та YouTube. Не перемикайтеся, попереду ще багато цікавого. Я вам щиро теж вдячний. До побачення.